Відсьогодні розпочався призов резервістів. Це люди віком від 18 до 60 років, які мають раніше підписані контракти зі Збройними силами України. Ними доукомплектують військові частини на території області. В Україні планують мобілізувати 36 тисяч вояків. Це будуть призиватися і громадяни, які за станом здоров'я придатні до військової служби, проходили навчання в підрозділах, навчальних підрозділах, або проходили службу в Збройних силах України, Національної гвардії, там всі прикордонні служби. І на даний час вони являються вже в запасі і зараховані до оперативного резерву 1 червня. Післязавтра, якщо не буде ніяких змін, вони вже будуть направлятися до військових частин. РНБО порадило ввести надзвичайний стан на території всієї України. І поки проєкт рішення чекає на ухвалу нардепів, у Кіровоградській облдержадміністрації створили оперативний штаб з правоохоронцями та представниками влади. Щодня тут інформуватимуть населення про ситуацію в області, визначатимуть вимоги надзвичайного стану. На сьогодні діятимуть такі. Встановлюється посилений контроль в'їзду і виїзду з території міст і областей, може обмежуватись рух транспортних засобів, може запроваджуватись їх огляд, встановлюється заборона проведення масових заходів і заборона проведення мітингів. Режим надзвичайного стану запровадять на 30 діб. У разі необхідності президент України може подовжити його сроки. Курс валюти на нововведення відреагував миттєво. Від ранку ціну на табло працівниця обміннику змінює вп'яте. До сьогодні виросла сьогодні. До вечора я не знала, що. Кропивничани поводяться стримано. Залишати країну не планують та вірять в краще. Не боїмось, побачимо, що далі буде. Все одно нас від нас багато не зависить, скажімо так. Ну, віримо, що все буде добре. Ну, звісно, там, іменно, де було раніше Донецьк і Луганськ. Там, конечно, страшно. А чтоб, как говорят, что на Украину полностью, мне кажется, ну, это в голове не помещается, что может такое быть. Ну, вы верите в краще, да? Да, я да. Дочка сомневается. Комендантську годину у Кіровоградській області поки вводити не будуть. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.